13 на годинниках. У найближчі хвилини про найактуальніші події в Україні та світі від команди СТН. Мене звати Олеся Кобзар. Вітаю вас. 24 нові випадки COVID-19 зафіксували у Києві минулої доби. Серед недужих – 15 жінок, 8 чоловіків та одна дитина. Про це повідомив мер столиці Віталій Кличко. 10 ушпиталено, решта на самоізоляції. Всього у Києві 1535 підтверджених випадків захворювання на коронавірусну хворобу. Кількість людей, у яких виявили вірус, трохи зменшується. Але разом з тим зростає кількість інфікованих, яким потрібна госпіталізація. Сьогодні в стаціонарах міських лікарень з діагнозом на коронавірус перебувають 215 пацієнтів, зокрема і четверо дітей. Загалом в Україні вже 12 331 хворий, 418 нових підтверджених випадків коронавірусу зафіксували минулої доби, такі дані МОЗу. 303 випадки летальні, 1619 людей одужали. Найбільше заражених – майже 1900 на Буковині. На 3,5 сотні менше в Києві і замикає трійку Івано-Франківщина – 984 випадки інфікування. Органи місцевого самоврядування не можуть скасовувати карантин, заявив міністр охорони здоров'я Максим Степанов. Зняти загальнонаціональні обмеження може виключно уряд. Мовляв, дехто з мерів, зокрема міський голова Черкас Анатолій Бондаренко, порушили закон. Яку аргументацію почали використовувати ті чи інші мери міст, мені невідомо. Принаймні, до нас за консультаціями або до фахівців на місцях вони не зверталися. Тому, мабуть, це таке суто політичне рішення з чітким розумінням, що з 11 травня всім зрозуміло, і ми це неодноразово говорили, що ми будемо пропонувати пом'якшення карантинних заходів. Нагадаю, 1 травня міська влада Черкас послабила карантин. Дозволили продаж непродовольчих товарів, канцелярії, квітів, книжок та меблів. Відкрили ринки, літні майданчики ресторанів, перукарні, салони краси, спортивні майданчики. Того ж дня міністр внутрішніх справ Арсен Аваков пригрозив меру Черкаса Анатолію Бондаренку жорсткою реакцією, а президент Володимир Зеленський передав полум'яний привіт і нагадав про юридичні наслідки. Поліція відкрила кримінальне провадження і викликала Бондаренка на допит як свідка. Сам очільник Черкас заявив, послаблення карантину в місті небезпеки не становить, а правоохоронних органів не боїться. Від завтра у столиці розпочнуть роботу мобільні кав'ярні. Продавати каву на винос зможуть у кіосках. Про це повідомили власники кав'ярень, які вийшли на мітинг під КМДА. Кажуть, влада пішла на зустріч і пообіцяла до завтра винести постанову, яка дозволить працювати. Однак із певними санітарними обмеженнями. Чому тут? Тому що в нас створилася соціальна нерівність. Одним можна, другим не можна. Чому Макдональдса можна працювати? А нам не можна на виніс. Ми ж це ті ж самі суб'єкти господарської діяльності, які не приймаємо клієнтів. У нас немає посадочних місць. Віталій Володимирович нас зустрів, сказав, що він знаходиться в інформаційному пространстві, розуміє ту несправедливість, яка відбувається, що КФС, Макдональдс працювати може на виніс, а малий бізнес та середній працювати на виніс не може. Тому, порадившись з певними представниками своїх структур, такі як санстанція, з департаментами, вони прийшли до висновку, що вони можуть зробити певні обмеження, зняти певні обмеження, які дадуть нам можливість працювати на виніс. В одному з найбільш аварійно небезпечних місць столиці лобові зіткнення тепер неможливі. На з'їзді з бульвару Дружби народів уздовж проспекту Голосіївського автодорівці змонтували бар'єрне огородження. Ця ділянка дороги є однією з найнебезпечніших у столиці. Часто густо там траплялися смертельні автотрощі. Торік у червні на цій ділянці в ДТП зіткнулись 8 авто. Тоді загинуло 4 людей. Все через особливий поворот, високі швидкості і сліпу зону. Тепер потоки руху розділені міцним відбійником. Плюхнувся з пішохідного мосту та травмувався. У столиці чоловік стрибнув у Дніпро. Про це пише Київ оперативний. Повідомляють, правоохоронці відреагували вчасно. Діставали його з річки на поліцейському човні. Далі доправили на берег, де чекали медики. Про причини відчайдушного вчинку невідомо.
стала доларовою мільйонеркою. Лідерка Батьківщини Юлія Тимошенко внесла зміни у свою декларацію про доходи. На сайті Національного агентства із запобігання корупції зазначено, 24 квітня вона отримала понад 148 мільйонів гривень, цитую, компенсації шкоди, заподіяної політичними репресіями в 2011-2014 років, яка отримана в США на стадії досудового врегулювання. Гроші надійшли від компанії, зареєстрованої в американському Техасі. Нагадаю, 2019-го Тимошенко задекларувала 184 тисячі гривень заробітної плати, власного автомобіля чи нерухомості, згідно з документом, у нардепки не було. Загинуть 80-90 тисяч американців. Президент США Дональд Трамп скоригував свій черговий прогноз щодо смертності від COVID-19, про це повідомляє CNN. Так, у квітні він називав число 50-60 тисяч померлих, пізніше говорив про 65 тисяч. І новий свій прогноз пояснив тим, що кількість інфікованих і надалі зростає. Трамп наголосив, карантин допоміг скоротити кількість жертв, і нині Сполучені Штати ще не підійшли до кінця епідемії. За даними моніторингового центру Джонса Хопкінса, у США понад 1 150 000 інфікованих, недуга вже забрала життя 67 тисяч людей. Тим часом смертність у Великій Британії зменшилася майже удвічі. Минулої доби у королівстві ковід забрав 315 життів, у той час як у суботу кількість загиблих перевищила 600. Про це свідчать дані моніторингового центру Джонса Хопкінса. Нагадаю, минулого тижня у Британії кількість зафіксованих смертей зростала протягом кількох днів після того, як у статистику почали включати померлих не лише в лікарнях, а й у будинках для літніх людей. Нині у королівстві підтверджено майже 190 тисяч заражень, понад 28,5 тисяч – летальні випадки. Забезпечити війська засобами захисту від коронавірусу і надати допомогу постраждалим країнам. У НАТО готуються до другої хвилі ковіду, яку прогнозують восени. Рішення про спеціальні заходи ухвалили представники Альянсу ще минулого тижня на закритій нараді з генеральним секретарем блоку Єнсом Столтенбергом, повідомляє видання «Шпігель». План операції мають розробити під керівництвом Верховного головнокомандувача Об'єднаних Збройних Сил НАТО в Європі. Перший документ щодо протиепідемічних заходів планують оприлюднити наприкінці червня. Вітчизняний «Оскар» Українська кіноакадемія назвала переможців премії «Золота дзига» 2020. Церемонію через епідемію провели онлайн. Кращою кіноработою визнали «Мої думки тихі» Антоніо Лукачі. Премію імені Юрія Ільєнка «Кращий режисер» виборов Наріман Алієв за картину «Додому». Приз глядацьких симпатій вручили авторам фільму «Крути 1918». Кращим актором визнали Ахтема Сейтаблаєва, кращою акторкою Ірму Вітовську. Серед нагороджених лідирують стрічки «Мої думки тихі», «Вулкан», «Захар Беркут», «Додому» і «Гуцулка Ксеня». Став відомим завдяки фільму, а тепер встановив світовий рекорд. Ісландський актор і пауерліфтер Гафтор Бьорнсон підняв 501 кілограм у становій тязі. Відео виклав на власному ютуб-каналі. Стронгмен регулярно показував свої тренування перед фінальним ривком. Це тривало не один тиждень. Бьорнсон став упізнаваним після ролі в серіалі «Гра престолів». Тепер його ім'я запишуть і у книгу рекордів Гіннеса. Він на 1 кілограм перевершив досягнення британського атлета Едді Гола, яке той встановив ще 2016-го. Я дуже пишаюся, я дуже радий. Це просто неймовірно. І це доводить усім навколо, що це можливо. Мені ніхто не вірив. Усі мені казали, 501 кілограм не візьме ніхто. І це змусило мене щодня ходити до цієї зали. Героєм став і Майдан Незалежності Києва. Британський гурт «Квін» випустив кліп, присвячений боротьбі з пандемією. У відео порожні вулиці різних міст світу, зокрема Парижа, Лондона, а також столиці України. Нову версію легендарної пісні дещо змінили, і тепер вона називається не «Ми чемпіони», а «Ви чемпіони». У кліпі показали медиків з різних країн світу, також пацієнтів, які побороли недугу, і різні акції, котрі провели у низці куточків планети на підтримку лікарів. За кілька днів запис переглянули вже понад 2 мільйони користувачів.
І це всі новини цього випуску. Наступний не пропустіть о 14:00. Будьте здорові, побачимося вже менше, ніж за годину.